Так, как сказала Женя, я за эти академии, ну, раз уже завязалась дискуссия, какие там разницы и что, ну, я так не буду дуже детально, просто чем занимается зараз эти академии взагалі. Значить, в першу чергу ми рекрутуємо працівників з числа студентів, тих, хто вже спробував себе в девелопменті. Значна частина людей прийшла на роботу в соцсерф саме через ІТ академію, це дуже-дуже велике число. Окрім такої підготовки, ми ще і час від часу проводимо резюмені тренінги для працівників, хто там з бекенда хоче там познайомитися з тим же фронтендом чи навпаки. Отут присутній В'ячеслав, мій друг і колега теж з ІТ академії, він навіть проводив тренінги, здається, там для клієнтів Фоксфорду. Так що у нас дуже обширний список наших дій. Дуже коротко, так, про різниці дій чи ментори, це все у нас інші підходи в навчанні. От і все, решта читайте, будемо далі дискутувати, щоб не застрівати на цьому запитанні. Ну, от з приводу тренінгів, так, зокрема, я займаюся там ангуляром провожу, реакту, десь через тиждень, нагадаю, молодець буде якийсь тренінг. І от уявив собі, що це реальна історія, це уявив собі, це реальна історія, десь так от пишуть листа, чи можна було провести тренінг по ангуляру 8-му. Треба десь там їхати, чи можу я поїхати, якщо не можу, то кого би я там міг порекомендувати, ну, цікава історія. Я відписую, ну, може би ми спочатку дочекалися виходу ангуляра 8-го, тому що, якби, діло в березні, бо ще нема. От, якось проводити тренінг по реліз кандидатам, ну, не зовсім приваблива штука. Одним словом, поки йшло листування, я так трохи підглядав, що ж там таких зацікавило, щоб там восьмі, як восьмі, що там, власне кажучи, за той час вже і восьмі стартував ангуляр, і в той момент в мене була якась тренінг-група, це ми проводили, і, власне, якихось таких особливих відмінностей і не помітили. Ми стартували тренінг на сьомому ангулярі, і там плавно воно так за апдейтом раз, і ми вже на восьмому. І якось так, ну, я розумію, що тут були такі тренінг-приклади, та, які ми на таких тренінгах проводимо, але, тим не менше, якихось особливих речей по переходу ніхто нічого не помітив серед слухачів тренінгу. Це вам не там перехід на шостий ангуляр, де в RX6 бац ламається під чекоту, яку треба переводити в новий формат. Ну, тим не менше, ну, раптом, думаю, ще таки попросять, бо ж то все листування йде, чому саме восьмий, дійсно вам зацікавили, чи ви, в принципі, хочете ангуляр слухати, чи ви хочете саме от восьмий слухати. От, це якби дві різні історії, два різних тренінги, зовсім два різних підходи. Хоча ви дивитися і виявилося, що та є такі, що є таке, так, поняв. Що такі з'явилася одна інтересна штука. Білд-туза, яка увійшла у восьмій ангуляр. І вона трохи так кардинально міняє якісь деякі підходи, про які я так думав, що я дуже добре все знаю. Виявилося, що далеко не все і далеко не добре. І почав я дивитися, виявляється, воно вже давним-давно існує. Просто восьмий ангуляр, воно вийшло зараз цілком офіційно. З шостого ангуляра воно було неофіційна версія і неофіційна, і експериментальна. Так? Тобто можна було собі щось пробувати, щось робити. І, а у восьмому умов вже є і вже рекомендується до використання. Цікаво, що я там з початку. Перше, що коли... А, і вже головне, це куча різноманітних конференцій відбулася на цю тему. Гугловці там дуже активно це доповідають і почали дивитися, почав розуміти, що в принципі вони далі будуть це, на мою думку, підтримувати, розвивати. І, ну, скажімо, з 9-го ангуляра це обіцяється, що воно буде взагалі інтегровано повністю з NG, онлайн-інтерфейсом, тобто інтеграція. І от сьогодні от пробую собі такі дослідження тут і спостерігати. Перше, про що такі, з чого вони завжди самі починають, це його місце в розробці. Ми кажуть, ні, ми ні в якому разі там не претендуємо, що вам доведеться викидувати Jenkins
чи там веб-пак, тому що ми от тут от ми білд тулзами, як ми більше зазіхаємо на такі штуки, як Make, і ми хочемо їх позбавитися. Ну, характерна тема для Google, скажімо, не подобається їм мова C, точніше, не кажуть, що нам її не вистачає, виходить Go. Go починає розвиватися, і от тепер пішла черга, що і Make, ну, там всі їхні проекти на C збиралися Make. І от тепер от він їх не влаштовує. От чим же не влаштовує і що, скажімо, пропонує, що пропонує команда Angular в цьому плані. От така от штука. Код виконання його відповідно всіх процесів CI пропорційні, це ловина коду. В термінах Google, які вони наводять, це щось на кшталт мільйон стрічок коду, якщо ми говоримо там про сішні проекти, рознесені по сотням тисяч файлів, і Make вже не справляється, він просто давить цією масою. З UI-ними проектами ще гірше, тому що та скранери типу Галпа теж з великою кількістю. Там масштаби трошки поскромніші, які вони заявляються, порядка кілька тисяч компонент. І все рівно якби проект починає жити трошки не таким життям, яким передбачається. У нас CI повинен відбуватися щокомітно. Щокомітно. Після кожного коміту, відповідно, скажімо, якщо зборка тестів і все решта триває кілька годин, то це ніяк не прийнятно. Теж стандарти по 10 хвилин CI і так далі. І що ж з тим всім робити, коли його дуже багато. Інша історія з того ж плану, проект не просто великий, він ще й, і, можливо, скажімо, різно артефактами. Тобто є якісь ліби, ми від них залежимо, різні команди над тим працюють. Можливо, навіть це може бути поліглотний код, тобто десь якийсь, ото може сіх, десь на джаві щось, щось на фронтені. І от тут все управління цією історією затрудняє всі основні процеси. Bazel і Build Tools. Ну, в першу чергу сам Google сказав, що і Kubernetes збирається також. Bazel, правильно називати Bazel. Внутрішня назва. Тобто це Bazel являє собою тузу для білдування внутрішніх проєктів Google. Щоправда, у внутрішніх назвах, тобто в них, воно називається Blaze. А Bazel це вони викотали як якусь підчастину того Blaze. Виставили його open source free, і от воно далі вже живе своїм якимось життям. Сам Angular теж збирається цією тулзою. І от, як я вже сказав, з 8-ї версії це цілком можливо застосовувати і в інших проєктах. Характерні якісь такі нюанси цієї тулзи. Вона базується на мові високого рівня, в якій ми задаємо управління нашим проєктом, управління залежностями і робимо відповідну зборку. Далі буде тут все трошки деталізовано. Ну, scale, flexible, це десь там по ходу покажеться, ніби саме очевидно, що з ним мається на увазі. Під тим platform independent. Тут, ну, тут така історія, скажімо, той же Maven, грантом також, кажуть, якби можуть проводити білди на різних платформах. Тут якраз більш цікавий той нюанс, що ми не залежимо від мови, на якій написаний проєкт. Тобто мова високого рівня, тут головне, щоб були прописані правила, за якими буде відбуватися зборка для тої чи іншої. Дуже активно, там, якщо пошукати, є ціла купа різноманітних рекомендацій, в першу чергу про переходу з Maven на цей Blaze, чи з Gradle на цей Blaze. От, ну, а по ангуляру це поки що от, в першій версії воно є, там переходити не доводиться. Точніше, нам про переходи не йде мова, його можна долучити і дуже швидко стрибнути назад.
От список мов, які описані в базовій документації, тобто, що ми там маємо Android, якісь проекти, iOS, C++, Java, понятно, тільки JavaScript, нативні. Додатковий сайт Community, скажу так. Місті значно ширший список, навіть входить і .NET, правило. І чого там тільки нема, і Ruby, Python, в принципі, любе можна знайти і вести проект свій білд з позою Bazel. Ну, зараз пройдемося по тому, як воно інтегрується з ангуляром, як з ним працювати, якісь основні такі аспекти, це і буде основна мета цієї доповіді. Ну, інсталяція на відповідно гітхабі. Маємо якісь там інструкції, інсталяційні скрипти, навіть бінарники, то все там можна подивитися, скачати. Саме не деталізується, цікаво, що можна там, в принципі, самий простий варіант для UI-щиків NPM заінсталити, існує відповідний пакет, глобально його поставляємо і маємо Bazel, причому не важливо, що це буде за проект, чи це буде той же Angular, чи якийсь інший. Далі. Уявимо собі, що існуючий проект, ми хочемо отримати цю білдування за допомогою Bazel. І ми заходимо в проєкт і додаємо ng-add відповідну бібліотеку. Якщо це в нас новий проєкт, то нам треба, якби, щоб зайка буде генерити новий проєкт, бо це в нас так, відбувається генерація нового проєкту на базі Bazel. Нам потрібно глобально поставити ще ріпув, яка містить, це базу, яка містить ці от правила. В системі, щоб можна було його прописати в властиву при компіляції нового проєкту. При цьому у нас генериться некий набір нових файлів, потім тут трошки прокоментуємо. От Angular.json перейменується на бекі таким чином, якщо нам треба швиденько вернутися назад, або, скажімо, ми десь не білдимо і стандартно теж. Є така необхідність, то просто простим перейменуванням ми вертаємо ситуацію статус-кво. Але це вже підмінний нуляр, в якому розписані правила зборки такого Bazel. Останній крок, який треба зробити для того, щоб добитися всіх файлів, це от якраз ng-build, і щоб він нам нагенерив оці от файли. Якісь є концептні моменти у цьому Bazel. Перш за все, поняття Workspace. Це такий собі рут, від якого у нас веде відлік наш проєкт. Скажімо, вичитовуючи цього Workspace, ми повинні бути на найвищому рівні нашого проєкту. Build-файли, вони синтаксично однакові. Просто логічно, що Workspace запихає якісь такі залежності, які на самих початках потрібні. Це якісь там долучення зовнішніх бібліотек, дотягнення їх і таке всяке інше. Зразок того, як виглядає Workspace в їхньому синтаксисі. Ну от, для прикладу, тут описується якийсь репозиторій, коли на ньому. Таким чином ми маємо тут можливість вказувати взагалі мультирепозиторний проєкт, тобто щось звідти, і вже це буде управлятися саме Bazel, тобто що де знаходиться. Тут до якихось локальних залежностей теж можна за допомогою відповідних правил до цього прописувати. От. Значить, в нас є цей файл build, який містить набір пекеджів. Якась одиниця коду чи одиниця виконання в синтаксисі Bazel. Описується лопсово відповідний файл Bazel build. Build Bazel, точніше, або build це з останніх синтаксисів, воно тут появилося, або більш традиційно це з цим розширенням Bazel, їх тримати. Який містить специфікацію описів всіх залежностей в нашому проєкті. Що, від чого, куди, після чого робиться. Тих файлів,
Це не один файл, їх, в принципі, рекомендується слідувати якимось принципом грануляції. Точно так же, як ми розбиваємо проєкт на компоненти, точно так же повинні десь симетрично у нас і відбуватися формування цих файлів. Десь неформальне правило, скажу, що найменше один модуль, Angular одна, один Bazel файл, в якому розписані всі правила. Значить, елементами пекіджа є так звані тафікси цілі. Фактично правило, яке стверджує, що щось, якийсь там набору інпутів, що ми повинні на виході отримати. Це може бути якісь файли, скажімо, так, зібрати файли, скомпонувати, змінювати. Є набір правил, і, скажімо, і я можу в самих залежностях опиратися на правила як залежність так само. Тут у нас якісь фактично з генерального проєкту ми маємо якісь роботи з препроцесорами. Отак виглядає опис компонування CSS файлу до нашого проєкту. Отак виглядають ці мої цілі, які вже значно більше, ніж, скажімо, я маю в наборі команди G-Serp, G-Build та G-Test, саме такі використовувані варіанти. То тут в мене є дуже сильно подріблено на задачі під задачі, все для того, щоб можна було гнучко і швидко керувати цим процесом. Побачити всі правила, є спеціальна коля до того діла. Три крапки — це щось як regular expression, тобто все мені видати. Можна натравити на якусь конкретну, і він видасть деталізацію по даному концепту. Ім'я цілі називається label. І, в принципі, виглядає щось на кшталт такого. Це у нас workspace name, який зазначений у файлі workspace. Це от add symbol, символізує, що це буде зовнішня залежність, тобто десь за кількість репозиторів. Далі до QT workspace root. Назва package. І далі безпосередньо назва цілі. Якщо ми працюємо в межах проєкту, то допустимі такі посилання без таких workspace name, тому що ми і так працюємо в межах workspace. Після того, як ми згенерили проєкт, учили до нього Bazel, він автоматом підміняє собою основні виклики ng. От ng-serp фактично це еквівалент до команди Bazel Run з такою таким от таргетом. В результаті бачимо запуск. І от все те саме, що ми самі мали, написали просто ng-serp зі звичайною зборкою. Стартує сервер на такому порті. Далі все звичайно чинно. Підміна відбувається якраз на Angular JSON, де ми розписуємо замість відомих нам якісь там команд run свої оці от target label. Bazel build. Ну, це властиво правило, за яким буде здійснюватися еквівалентний G-сервер, тобто підняття сервера і зборка в dev-режимі. Як я казав, це своя мова програмування, називається StarLark. Це такий собі діалект Python, який обраний як внутрішня, як мова програмування для оцих от проєктів на базі Bazel, незалежно від того, чи це UI-ний проєкт, чи це джерічний проєкт, чи інший проєкт. Оце у нас, скажімо, запуск тестів. Також ng-тест – він еквівалентний запуску конкретної цього таргета. І виконання тестів, де там кажуть, що там пройшло, що відбулося, що виконали, що не виконалося. Виконавча модель. Build складається з трьох базових фраз. Фаз. Фактично це в нас очевидна річ, ми спочатку грузимо всі
расширения, в C build файлы, начинаете вид workspace. И Bazel аналізує, що там будуть за правила, і що він з ними виконувати. Проаналізувавши ці всі фази, він генерує так званий граф фаз і граф екзекюшенів. Ми його покажемо. Ну і виконавча фаза, вона виконує в відповідності до заданого таргета всі таски, які мають, які, точніше, від яких залежить цей таргет, який ви виконали. Тому що там є якась певна модель залежності. Характерна особливість виконавчої моделі Bazel, він все намагається паралелізувати. Тобто гранулювання на цей Bazel файл, на ці Bazel файли, записування там тих таргетів, всі ті таргети, які ще не аналізуються, і подається в різних потоках, і він намагається захопити всі можливі ресурси, які доступні йому на даній білд-машині. От тут ми бачимо якраз приклад такого виконання, де він в ході логів говорить одночасно, що відбувається там в даний момент виконання такого-то таргета, і зразу же в паралель такого-то таргета. В даному конкретному прикладі він собі там орієнтується на кількість ядер. Це допущена якась в Амазоні машина з двома CPU і фактично розпаралелено два потоки. Подивитися той Bazel query, Bazel граф залежності наших. Є спеціальна команда, і ми можемо допомогти тут ZDOT, представити його у вигляді ніякого графа. І тоді побачимо всі наші таргети, хто в якій залежності знаходиться і що після чого буде виконуватися. Ну, тут от на самому горі ми, скажімо, маємо end-to-end тести, які фактично знаходяться в залежності від цілого дерева чи цілої гілки різноманітних виконавців. Це десь приклад витягнутий з реальних проєктів, які кажуть, як насправді має виглядати граф на великих проєктах. Для чого, власне, Bazel призначений, то це великі проєкти з великою кількістю компонентів. І, відповідно, ще більшої кількості різноманітних залежностей, тому що між компонентами можуть бути далеко не обов'язково якісь транзитивні залежності, а можуть бути якісь перехресні і всякі таке інше. От така от ситуація з цим. Проаналізувати залежності якогось конкретного таргета можна теж запустивши відповідну query, і він нам тут випише список таргетів, на які він опирається. Це все, у нас, скажімо, запаковано в різноманітний набір цих от команд, що дозволяє будувати якісь свої скрипти, тобто там виконати одне, загрузити цей список туди, виконати інше. Ну, словом, тут дуже багато різноманітних всяких фіч. Отже, я формально пропишу, як цей граф. Він собі ще так виглядає, не бачу, що за тими екшенами стоїть. І ми маємо якісь зміни в якихось наших діях. Ну, елементарно поміняли мою з компоненту і закомітили зміни. В даному випадку дві інші. Отже, далі, оскільки за цими екшенами мали слідувати у цілу доступні екшени, Bazel моментально проаналізує цей кейс. І, скажімо, виконує з блоку не всього проєкту, то ціло не зачерпнення, а зробить перебілд тільки тих компонентів, від яких у нас є залежність, виходячи від змін. Все це досягається за рахунок того, що от він кешує результати своїх зборів. Всі екшени, вони хішуються і прописується теж якась залежність між ними. Далі, по якійсь там зміні, знову ж таки, аналізується, який відповідний хеш змінився, по хешу відчисляється, які дії повинні бути виконані, і він виконує всі екшени, які от приписані даною зміною.
Все це от історія про те, що от тепер у нас завдяки такому підходу ми маємо кількість білків, час зборки, час тестування, час всього залежний від не кількості файлів загалом, а від кількості змін, які вносять. Тобто змінено один файл, маємо відповідно маленький перебілд усього діла. Отже, код подається на Bazel. Далі він взаємодіє з кешем наших модулів всіх, знаходить, які зміни відбулися, перебілчує по даним змінам і посилає їх на виконання. О. Цікаво, що кешу може бути ремонт. Тобто, взагалі, от кешування, звичайно, під час зборок, сама по собі процедура з певних позицій вона підозріла. Зборка повинна бути чистою, щоб носити. Ми навіть і машини піднімаємо для зборок, сіра машини, вони мають свій життєвий цикл. І в них один раз посуранець, вона має бути тісно чистою, на ній все виконалося і забули. Це в нас називається чиста зборка. Коли у нас відбувається якась залежність білда від наступного білда, то це трошки міняє весь концепт. Тому що за тим треба стежити. Це зрозуміло і очевидно. От. А тут у нас ще й з'являється поняття ремонтних кешів. Тобто ми можемо виставити, скажімо так, завести спеціальну інфраструктурну одиницю, яка називатиметься у нас сервер кешів. І білдуючи, записувати результати туди, при наступному ребілді витягувати дані, вирівнювати, і цей сервер може бути розшарений між різними проектами. Ми маємо якусь таку взаємодію вже між проектами, якісь там ті ж розподілені системи розробок і так далі. Так, екзекюшн теж може бути ремонт. Оце в нас є там масштабованість Bazel як такого. Тобто можна залучити стільки машин, скільки нам потрібно, чи скільки нам дозволять наші ресурси, і посилати білди на виконання не лише в паралельно своїй машині, а й на ремонтні машини, стільки нам цього потрібно. Оце вам масштабованість цього процесу. Тож, я казав, час виконання пропорційний змін. Це якийсь NG-тест, виконаний на проєкті, в якому там щось порядка 50 компонент, ну, звісно, не гугловські масштаби, але для якихось навчальних цілей це композиція, і ми отримали результат білда, чітко зазначено, що це у нас результат, отриманий з виходячи з кешування, це у нас результат ноги, тому що ми десь якусь компоненту внесли зміни. ZNG-Build, тобто сама зборка, скажімо, тут такого ж ефекту абсолютно розливу, що тільки три штуки ми перебілдили, це трохи немислимо, тому що після мінімфікації нашого головного файлу, да, який ми отримуємо там main.js, умовно кажучи, от піти там засунь щось тільки те, що в тебе змінилося. Ну, тим не менше, все рівно ми маємо певний приріст, тому що у нас перша зборка відбувалася за 800 секунд, зазначається, да? А друга при внесенні мінімальних змін там порядка 200 секунд, тому що він навіть базову зборку він теж розбиває на чейни, JS, і відповідно намагається міняти тільки той чейн, який прив'язаний до зміни в моєму полі. Ну, а вже результуючий, якщо він є, вже складається з базових. Ніякі такі, якби з одного боку, саме очевидні рекомендації, да, до виконання щось типу best practice, Bazel. Це зрозуміло, ти мати по добре структурованим і тестувабельним, тримати нашу конфігурацію легко зрозумілою. Тут і Bazel Development Encapsulate. Так, це з цим найгірше, і також не все так просто з цими
скажімо так, чи дуже гарно воно лягає, у нас якраз на компонент база Approach, коли Bazel файл прив'язується до компонента. Але за цим треба стежити. Тобто, що не просто. Да? Тобто, коли в мене з'являється нова компонента, то відповідно тут же сходу треба вести паралельно відповідний Bazel файл, в якому будуть прописані правила для цієї компоненти, бо інакше ефект паралелізму буде дещо зменшений. Щодо тримання залежностей добре інкапсульованими, да, ми всі знаємо, у нас про проходження тестів, самі тести, вони повинні бути максимально ізольовані, тобто самодостатніми і так далі, і тому подібне. Це все добре, на юніт-тестах вони по апріорі являють собою ізольованими, тому що все замовкується, і залежностей там мінімум. Для герметичності загального нашого проєкту, знову ж таки, треба за тим буде стежити. Тобто у нас буде щось на кшталт до TDD, тобто де ми намагаємося тести, щоб не надто відставали від розробки, а в ідеалі, щоб передували їм, ще й доводиться паралельно стежити за всіма залежностями, які є, тому що от очевидні проблеми виникають, коли, скажімо, у мене є якась компонента, вона залежить від з іншої компоненти. Це можуть бути компоненти, чи можуть бути рули в термінах Bazel, це не суттєво. Головне, що є якийсь таргет, який залежить від іншого таргета. От як воно описувалося в відповідному Bazel файлі. Тобто є, який описує текст, я тут через кому вказую, що в мене от така от залежність в моїй компоненті. Це все вже визначені таргети. Так? Це в мене якась Константи, це зазначено теж якась набір залежностей, оформлений у вигляді такої константи. Я його просто додаю, ось є такі можливості. Тепер уявимо собі, що з'являється в мене якась там залежність в бет, нормальний хід. І в якийсь момент ми рефакторимо, у нас з'являється пряма залежність. Я її десь тут не прописав таким речем. Що в мене буде? Ну поки що на цій стадії ще нічого, тому що в мене є транзитна залежність від B. Тобто при якихось змінах в моєму таргеті C, А буде знати через B. І вони переб'ють відповідно все, скажімо, в даному випадку. Якщо ж ми в якийсь момент, теж перерефакторили, скажімо, B перестало тепер залежати від C, знаю, прийшли на іншу бібліотеку, ще щось своє написали, не суть. Суть те, що тут вже у нас тепер проблема, тому що при зміні в це і відсутності явно прописаних правил, А буде думати, що все окей, тому що хеші відповідні від яких він там залежить, не помінялися, а в той же момент ми, очевидно, будемо мати, скажімо, як мінімум загрозу розриву контракту. Недотримання контракту між цими двома компонентами. Ну, основні такі. Властивості того все дуже класно, коли бавитися і паралелізмом, так вражаєте, що так заставляєте розмислити взагалі все то, що до того знавалося там про зборки, як такі. Ну, як це часто буває, воно не все так пересправо, коли ж там починає щось більш сильніше, тебе так. Значить, рано тиші. От оце в нас, скажімо, я не пам'ятаю, по-моєму, особливо з'явилися можливість через меню визначати, який при процесах буде задіяний мовний проєкт. Це стандарт ангулярський та генерація проєкту. Це у нас бейзовський генерація нового проєкту. Бачимо, відсутні ці дві. Причиною було те, що вони не працювали. Тобто от пробуєш включити, ерор, і в принципі десь там більше гітхаба опису їх торжественно заявили, і що закрита, як видалили ці два можливості використовувати ці два процесори в Bazel, і от якби вирішили. Ну, насправді воно ще не вирішено, тому що от
цього останній препроцесор, він теж видає помилку, і абсолютно ту саму поступку вона як-то в ті іші не попала дивним чином, але воно теж не працює. По факту ми зараз маємо от без препроцесору і от з одним препроцесором. Це от помилка, яка видається при розбудці даного проєкту. Другий інтересний момент, так? Тобто все класно йде в паралізі, потім починає там, скажімо, прикручувати бутстрап. Ну от через NPM, де прикручується, хочете там застрелитися, все зводиться знову до схожої помилки і знайти. Треба свою переписувати їхні рули, які там є, на свої, а це вже якби зовсім менш цікаво, тому що девелопери хочуть мати якесь готове рішення, красиве. Значить, доводиться NPM тоді прикручувати до нуля якимось іншим способом, що в принципі звичайно можливо. Другий момент, з яким стикнувся, це коли вже почав якісь більші проекти білдити, і ну так трошки збентежуєшся, коли там 7 разів пускаєш, вроді все класно, воно, наприклад, так ішло, і вже цього всього нема, з цим все розібрався, всі помилки усунені, все класно, воно падає і падає, падає. Як не можу зрозуміти, в чому діло. Добре, я як-то поліз на їхні конфіги CI-ів, які на CI виставлені проект, і зрозумів, в чому діло, вони обирали машинку таку, ну, в 4 гігабайт. Що на вкладах не звик брати для яких експериментів такі машини. От, там додавав пам'яті, все пішло. Вижирає ресурси, острашні сили, це теж треба враховувати. Другий кейс. Ну, з ангулярами трохи там попався, трохи хотів пробувати інших технологій, взяв там спробувати на якихось рубіжних проєктах. Так само якісь правила подавати, побілити і то все. Ну і як завжди, звичайно, нічого там і не вийшло. Потім виявилося, що просто ті правила, які офіційно на які є посилання по Ruby on Rails, вони вже більше року не саппортилися. Відповідно, розраховані були на Bazel 13, 0.13, зараз це 0.29, ну і все. Нічого не працює, і то знову ж таки вирішуєш, що ти хочеш робити. Або своє правило переписуєш, або шукаєш, які там проблеми в наявних правилах. І я так маю підозру, звичайно, можу стверджувати, що ну, в принципі така доля дуже багатьох рулів, які виставлені як Bazel рули для проєктів по багатьом технологіям. І довіряти можна тільки ті, які там безпосередньо Bazel командою саппортяться, вони там навіть на своєму GitHub ті всі проєкти, ну скажімо, C-Sharp, я надію, що там все з тим класно. Ну так, на сам кінець якийсь такий легкий синтаксис StarLark, який, до речі, там Bazel у внутрішніх назвах, він Blaze, StarLark, він SkyLark у внутрішніх назвах, чого так не знаю. Ну, тобто файли з рушення Bazel, їх, очевидно, Python-ський такий синтаксис, це елементарний дуже приклад. На ньому можна писати свої макроси, тобто є якийсь набір рулів. Для нумеляра він заготовлений, але от коли не вистачає цього діла, є варіант написати щось своє, чи взагалі свої правила писати, чи навіть не стільки правила, якісь додаткові макроси, які будуть виконуватися в ході нашої зборки. Корисні лінки, власне, Bazel Build, загальний ангуляр, гайд по тому, як долучити проєкт у Bazel, якісь приклади ангулярівських проєктів у Bazel, виставлені в ангулярі. Все. Питання? Більшість речей було давним-давно там майбані, майку було паралельне виконання. Як ще ми маємо артефакти? В кредит швидше, майнінг з паралізацією погано. Ну, в принципі є. Майку взагалі було ремонтне виконання.
виконання там під сішку і так далі. Artifactory Storage був давно. Мультимови. Мемену забілити проект на файтері. Ну так, мультимов не було. От, але єдине, що тут вони давно, ну, хотілося б, це якесь ремонтне виконання, ремонтна компіляція, це круто. Але чи вони, чи я маю наперед мати посетаплені сервери, чи можливо він може мені автоматом підняти там, не знаю, VCS? Зараз про це поговоримо. Спочатку, так, насправді сама концепція інкрементної зборки, вони ще з 50-х років тягнеться, це теж факт. Але там мова йде про те, там ми перекидемо цей модуль. Коли у нас в білд входить поняття тестів, тоді вже не все так весело. Мене з інкрементною зборкою взагалі погано. Якщо щось з паралізацією там ми можемо трохи спорити, то з інкрементними, з мене плоховато. Грейдл, в принципі, немає, але опять-таки мульті проекти. І знову ж таки, вони так кажуть, це звичайно, ще здалося перевірити. Графіка мені досить переконливо показує, що Грейдл по швидкостям програє. Ну, згодом треба додатково досліджувати, але, скажімо, повірно вже на слово. Тепер за сервера. Там є десь три можливості. Google має це як якийсь сервіс. Тобто при наявності якогось Google аккаунта це буде виконуватися як сервіс. Тобто не треба нічого сетапити. Тобто сервер-ес. Так. Тобто є сервер-ес в ремонті. Можна ті ремонтні виконання і засетапити свої сервера, і в переліку документації є набір тулсів, які дозволять тобі підняти ці сервера, і вони будуть тоді долучені до цього ремонтного виконання. Сервер-ес в Google є. Так, такі. Вони його рекомендують, звичайно. А які ціни? От, не збирався і про... Не збиралися навіть про сервера розказувати, ти ще й про ціни. Крутенькі питання, скільки раз швидше вкладати перший білд? Перший білд довше. Перший білд довше. Не швидше, а довше. Всі інші швидше. Чому? Тому що робиться зборка і робиться аналіз цих залежностей, робиться хеч. Це, очевидно, трохи більше процедур. Тому так, прямо два білдних проєкти, там поля, мов кажучи, якщо 50 компонент, які там є. Ну, тоді, виходить, якийсь змінний плюс, якщо ви кожен... Це перший білд. На докері лаву ранимо новий інстанс на CI. Ну що? Кеш. Довше? Ні, не буде довше. Докер, не докер, мер сервера, це не важливо. Є зовнішній кеш, откуда він буде стягувати дані, і цей другий білд, він вже відбувається швидше. Значить, пропорційно до зміна. Кеш йде окремо. Кеш може йти окремо, якщо ти того захочеш, і це дуже... До речі, з кешем, ну, теж понятно, що ті ж сервіси Google пропонують кеш як такий. Хоча може бути за кеш, і там Nginx сервер, теж з відповідною функцією, яка дозволяє там забирати і давати файли, і це буде. Перший білд, він реально йде довше. Особливо на маленьких проєктах, тому що там, скажімо, якщо навпаки, на якийсь великий проєкт, там різниця може бути і не така велика, тому що там вже починають веб-пак не дуже справлятися з великими файлами. Але маленький проєкт, щойно згенерений, далі довше йде, то без сумнів. Я скажу просто, по першому білду ще й відбувається ну, затягування хром до себе, як в стейдж того Bazel, тому що там ті тести проганяються на хром, якщо мені, скажімо, для виконання білдування на якомусь CI-сервері, де нема графіки, нічого, треба ще трохи піднастроїти до Chrome, headless mode і так далі, тобто зараз працюємо все класно, але Chrome треба поставити, правильно? Скажімо, коли я білджу NG-сервер, якщо в мене Chrome нема, то буде зразу вже фейл, правильно? Все згодні. Якщо я поставлю Chrome, то NG-білд буде там виконуватися. Але там, то я під час NG-білд витягую той Chrome. Ви розумієш, не зовсім віолетний замір часу, там я його ставив вручну перед тим, а тут він входить в коробку як елемент будування, якщо мені це треба. Ну, але основний профіт, звичайно, це друга, третя і там всі решта зборки, які використовують зовнішній кеш
і використовують ремонтні виконання і ранять тільки то, що змінилося. Окей, тесли. Воно окей. Але деякий клієнт каже, ні, ми давайте, ми хочемо все було зробляти. Якщо буде все з нуля окей, ну в мене теж є варіанти, ігнорити кеш, перебілджувати і так далі. Тобто управляти можна. Можна навіть сказати, що є залежність, але ти її ігнорі, якщо вона там не змінилася і все рівно перебілив спеціальні ключі. Є можливість навіть там тегувати по часу, тобто якщо ми вважаємо, що якась компонента повинна білдитися там не більше, ніж 3 хвилини, то це можна поставити спеціальний тег, і це вже буде вважатися фейлом, що в цьому місці щось у нас не так пішло. Окей.